Нові ковідні обмеження. Від сьогодні громадський транспорт Запоріжжя доступний лише тим, хто має сертифікат про вакцинацію, негативний ПЛР або експрес-тест чи довідку про одужання. Що стосується пасажирів пільгових категорій, у міськраді кажуть, безкоштовний проїзд у години пік скасували лише для пенсіонерів. Ще неділю назад ми ввели обмеження для пільговиків з 6 до 10 години, бо пільговики за віком не мають права в обмеженні в користуванні громадським транспортом із 15 до 19. Чому були введені ці заходи? Також, щоб розвантажити ранковий вечірній пік роботи громадського транспорту, щоб не було скупчень, щоб люди, які працюють, змогли доїхати до роботи. Додаткові заходи безпеки щодо проїзду у громадському транспорті запровадили, аби зменшити ризик інфікування пасажирів, що не отримали вакцину або не мають антитіл. Адже на період пандемії саме вони найбільш вразливі до коронавірусної інфекції. Наша основна мета – не надати незручності містянам, а навпаки стимулювати вакцинацію і зупинку самого ковід-ситуації в місті Запоріжжя. Вже дві неділі пройшло червоної зони, але результати, бачите, стабільно важкі.